Привіт усім нашим постійним телеглядачам! Привіт дорослим і малюкам! В ефірі канал «Лутава» – програма для усієї родини. Для бабусі, дідуся і для дитини. Влаштовуйтесь зручніше біля своїх екранів. Сідайте гуртом! Адже ми розпочинаємо 401-й випуск дитячого інформаційно-пізнавального тележурналу «Разом». Давайте розпочнемо нашу програму з чогось цікавого. А мені здається, що перша рубрика нашої програми буде не лише цікавою, але й корисною. А мені здається, вона буде повчальною. Чому повчальною? Тому що ведучі рубрики «Шкідні новини» побувають, як завжди, у школі. Шкідники? Повчальне? Не віримо! Ці бешкетники точно щось вигадали. Чого гадати? Давайте сюжет переглядати. Привіт вам, школи юні! Привіт чомочкам та непосидючкам! В ефірі найшкідніша рубрика програми «Разом». Шкідні новини! І ми її ведучі Владик та Іра. Владику, ти що, захворів? Та ні, дивився прогноз погоди. Там таки передають морози. Та які морози? На вулиці весна. І що ще весна? Ось давай приєднаємося до учнів 24-ї школи і переконаємось. А де ж це вони побували? Ходили на станцію, яка передбачає погоду у нашому місті. Цікаво. Тож увага на екран. Ми сьогодні завітали на метеорологічну станцію. Ми з класом завітали на метеостанцію з вчителем географії Тетяною Степанівною. Ми прийшли на Полтавську метеорологічну станцію, щоб дізнатися дуже багато нового. Сьогодні знаходимося на метеостанції. Наша метеостанція подає свою інформацію на Міжнародний банк даних. У нас реперна станція вважається. У нас тут не тільки метеорологічний розділ робіт, а є ще агрометеорологи, які от на полях спостерігають за розвитком рослин, за фазами рослин, за їх станом перезимівлі. Є у нас ще гідрологи, які спостерігають за розходом води в річках. Є хімлабораторія, яка визначає ступінь забрудненості. Є синоптики, які, власне, і складають прогнози, які всі цікавлять. Побачив багато приладів, які допомагають робити метеорологічні спостереження. Тут вимірюють швидкість вітру, тут вимірюють температуру повітря і відправляють це на аналіз у Київ. В приміщенні там анеморумбометр, барометр, барограф і бар. Ну, це той же барометр, тільки більш сучасний, електронний. Ми побачили багато різних приладів, наприклад, барометр, термометри і ще багато іншого. Вони визначають швидкість вітру, тиск, погоду. Сьогодні бачив ґрунтові термометри, за допомогою яких визначають температуру підземних вод. Я бачив також прилади, за допомогою яких визначають тиск. Ну і загалом відкрив для себе багато нового.
Вони вимірюють температуру повітря, швидкість повітря. Ці дані їх передають до синоптиків, які показують по телебаченню погоду. А їх спостерігають цілу добу. Вони через кожні 3 години перевіряють температуру повітря. Досліджують погоду протягом доби. Я побачила прилади, яких я б ніде про них не почула, їх би не побачила. Я знаю за себе багато нового. Я дізнався про історію цієї станції. Я дізнався також про багато нових приладів. Розповідали друзі багато про цю метеостанцію, які тут були. І мені було дуже цікаво, і тому зараз я тут. Що діти отримали велике задоволення, тому що таких приладів і такого цікавого матеріалу, який ми тільки що побачили, вони ні в одному підручнику не прочитають. Я хочу подякувати метеостанції. Я побажаю іншим школярам, що вони сюди завітали. Це дуже цікаво. Цю екскурсію ми приурочили до Всесвітнього дня метеорології, який відзначається 23 березня. В цьому році станції виповнюється 130 років, а це значить, що вона була заснована в 1886 році. Ми дякуємо за цю цікаву екскурсію. Це дуже гарне місце, де можна дізнатися багато нового. Запрошуємо всіх на екскурсії. Дякуємо вам! Ліза, а які тобі подобаються хлопці? Ой, Сашко, такі. Такі, як я? Ой, вибач, але ти не мій типаж. Мені подобаються хлопці мужні, які можуть захистити дівчину. Що? Ти вважаєш, що я слабак? Ось дивись, які я знаю прийоми. Ой, ну годі. Я тобі вірю. Глядачі, а поки Сашко демонструє мені свою силу, я пропоную вам переглянути наступний сюжет. Привіт усім телеглядачам! Сьогодні наша знімальна група завітала на змагання. А що ж це за змагання, ви дізнаєтеся, якщо не будете перемикати канал. Юні спортсмени, любителі бойового мистецтва з кемпо карате з'їхались на відкритий чемпіонат з усієї Полтавської області, щоб показати свої здібності. У турнірі взяло участь близько 180 дорослих та маленьких учасників. Сьогодні ми проводимо відкритий чемпіонат Полтавської області по кемпо-карате. Соревнования, то есть тайский бокс, тэквондо, карате, это смешанное искусство. То есть все будут бороться, показывать свои умения, чему научили нас тренера. В
первый раз принимаю участие в таких соревнованиях. Ты якось думаешь, чтобы не програти? Страшно. Ну, первый раз всегда страшно. Ще брав участь у чемпіонаті України з військово-спортивного багатоборства, також брав участь у чемпіонаті світу також з цього виду спорту, займав там також призові місця. Нужно работать над собой, нужно тренироваться, нужно развиваться и не останавливаться. Как говорится, сделав шаг вперед, нужно продолжать идти по этому пути. Девочки тоже должны просто учиться себя защищать, держать себя в форме. Занимайтесь больше спортом, ведите здоровый образ жизни. А ми вітаємо команди з міста Харкова, Полтави та Охтирки з перемогою. На змаганнях побували. Ми сподіваємося, що ви дізналися достатньо корисної інформації. А настав час з вами прощатись. До нових зустрічей. Бувайте! А хочете, я вам відкрию таємницю невеличку? Цікаво, цікаво. Розказуй швидше. Я нещодавно дізналась, хто такий Чаклун. І хто це? Це я. Що? Ти та не вигадуй. Не вірите? Ну тоді дивіться. Хочу, щоб Сашко зник. Ну ось, а ти не вірила. Оце так! Даша, ти справжній маг. Привіт, привіт всім! Ми знаходимося в сонячному будинку. Саме зараз ми дізнаємося, що таке фокуси. Волшебник – це той, хто волшебство робить. Ну я це волшебник. Волшебник це наш учитель. Сьогодні тут відбувається неймовірне свято фокусів. Понравився фокус, як монетка ісчезає. Надо закрити банку і все, і монетка ісчезла. Вот так вот, видно всім монетку. Хотите сделать так, чтобы она исчезла? Попробуем? Давай. Чтобы она исчезла по-настоящему. Смотрите, у меня есть вот такая вот баночка. Сейчас, оба, накрываю монетку баночкой и платком. Давайте вместе скажем. Раз, два, три, монетка, исчезай. Исчезай. А ну-ка посмотрим. А, где монетка, детки? Самый сложный фокус – это вырезать денежку было мне. А что там сложно? Как я вообще была? Ну, надо было конфетчик вырезать. Мы разрезали монетку,
И потом вынимали из конвертика, и она оставалась целой. Мы делали фокусы. Мне понравилось, как мы разъезжаем. Конвертик, посмотрите, вот такой конвертик с дырочкой, видите, да? Сюда я вставляю денежку, вот так вот. И теперь буду ее разрезать. Беру ножницы. Так. Купюра цела? Я все буду повторять, папе показывать. Майстер-клас, коли кожна дитина може навчитися і сама побути фокусником. Ми сподіваємося, що ви теж дізналися секрети фокусів. Бувайте! Даша, де наш Сашко? Оце твоя магія, ну мені зовсім не подобається. Де його тепер шукати? Лізо, не хвилюйся, Сашком усе гаразд. Якщо з ним усе гаразд, то тоді чого він не поруч з нами? Ну, я його відправила на зйомки нашу наступну рубрику. А куди? Що там цікавенького? Він зараз у гостях у нашої юної колеги, у Насті Хоменко та її чотирилапих друзів. Глядачі, зустрічайте рубрику «Флора і фауна». Привіт-привіт! З вами рубрика «Флора і фауна». І сьогодні ми завітали до нашої юної кореспондентки Насті Хоменко, яка познайомить нас зі своїми тваринками. Розкажи нам про своїх домашніх улюбленців. У мене вдома живе кішка-мурашка та собачка-бусинка. Алекс пес, кіт пес, єдиний на світі є такий кіт пес. Песики і котики – наші найулюбленіші домашні тваринки. Моя собака породи Йоршерський тер'єр. 20 січня їй виповнився 1 рік. По документам її звати Дульсінея Гламорна Принцеса. Але ж дома ми її лагідно називаємо Буся або Бусінка. Розкажи, будь ласка, про цю породу. Йоршерський тер'єр – це декоративна собака. Їх вивели у Англії, у місті Йоршир. Раніше у 18 столітті. Раніше в часи королеви Вікторії була мода носити таких собачок на прийоми або на бал. Йоршерські тер'єри, або як їх ще називають йорки, це самі найменші, найпопулярніші кімнатно-декоративна порода песиків. А ще їхня вага не має перевищувати 3 кілограмів і 170 грамів. Як ти доглядаєш за своїми тваринами? Я дуже люблю свою собачку та кішечку. За собачкою я доглядаю так. Я її годую, граюся з нею, купаю її. Ми виходимо з нею гуляти. А кішка в мене вже дуже старенька. Їй вже 20 років, тому вона гратися не хоче. Вона тільки спить. Який характер твоїх тваринок? Як вони разом живуть? Раніше моя кішка ігнорувала мою собаку, але згодом вони разом подружилися і стали гарно гратися. Як ти дружиш зі своїми тваринками? Я дуже люблю гратися зі своєю собакою. В неї дуже багато іграшок. В неї м'ячики, м'які іграшки. Іноді буває, що вона вважає себе маленьким тигреням. Вона в мене відбирає різні м'які іграшки. Коли я приходжу зі школи, вона мене обціловує, дуже любить мене. Але якщо ви заведете таку собаку, то треба з нею гуляти, чаще проводити з нею час. Тому що якщо ви надовго залишите цю тваринку, то вона може від самоти померти. Які кумедні випадки траплялися з бусинкою?
коли випало дуже багато снігу, ми поїхали з моєю родиною і з бусинкою до лісу. Бусинка перший раз побачила сніг, вона як пурхнула туди, ми її дуже довго витягали, ми сміялися. А ще, коли вона вилізла, вона встала на льод, вона ж не знала, що там слизько, вона на нього встала і впала. Буся знає якісь команди і які саме? Ми її возимо на тренування. Там, де вона вивчає різні команди. Вона знає 5 команд. Сидіти, лежати, до мене і не можна. І дай лапу. Там її готують до виставок. Чим ти годуєш свою Бусю? Вона полюбляє свіже яблуко, рисову кашку, печінку, м'ясо. А ще вона дуже любить твердий сир. Її можна назвати ласонка твердого сиру. Я чую, що ці собачки не линяють. Чи правда це? Так, це правда, бо у цих собак на 99% схоже волосся, як у людей. Я дуже люблю купати свою Бусю. Вона також любить купатися. Спочатку я її мию спеціальним шампунем для собак, а потім кондиціонером. Після цього я її змиваю та сушу феном, щоб вона не простудилась або не замерзла. А ще ці собачки, якщо їх хазяїн візьме на руки, то вони не будуть зовсім нічого боятись. Як часто ви ходите з Бусею гуляти? Зимою, коли випало дуже багато снігу, ми дуже рідко ходимо з нею гуляти. Але літом вона дуже часто гуляє, дуже просить, і ми з нею виходимо гуляти. Особисто ця порода для тих, хто любить дуже багато поспати, тому що ця собака, вона ходить в туалет на пелюшку. Всі маленькі собачки полюбляють одягатися. Як твоя Буся до цього відноситься? Спочатку моя бусинка не дуже хотіла одягатися, але згодом їй це подобається, вона одягається. А ще в неї є маленькі сапожки. Вона раніше в них бігала як олененок, вона так смішно з ними була. Дякую за розмову. А наша рубрика підійшла кінця. Бувайте і не забувайте. Ми лише тоді чогось варті, коли ми разом. Один, два, три, Сашко, з'явись! Нарешті! Дашо, більше так зі мною не шуткуй! Добре, але я ж поганого нічого не робила. Так, поки ми тут з вами балабонили, час нашої програми добіг кінця.
Тож у 401-му випуску тележурналу ми дізналися, як визначати прогноз погоди. Розкрили секрети фокусів. Познайомились із чотирилапими друзями Насті Хоменко. Бувайте і не забувайте! Ми лише тоді щось варті, коли ми разом. Ми дружні і сильні, коли ми гуртом. Бо нас поєднала програма разом. Ми завжди усміхнені, жваві і вдалі. Працюють дорослі і діти на Алтаві. У поєднанні гарний результат. Єднає ми дорослих і малят. Для вас тепло, засвітимо екран. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам. З'єднало на слово разом. Ми не поодинці, ми всюди гуртом. Рука у руці, ми навчились дружити.